Компанія ChiefTech може похвалитися величезним асортиментом блоків живлення, починаючи від бюджетних рішень на будь-який гаманець і закінчуючи платиновими моделями потужністю 1200-1300 Вт. І на нашу з вами радість, виробник поступово оновлює не лише топові та передтопові лінійки, але й доступні. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Прикладом останнього твердження є блок живлення ChiefTech Ion ZPU-600S потужністю 600 Вт зі свіженькою зовнішністю, що вже непогано у сегменті близько $55. А от своїми показниками він дуже нагадує цілий ряд вже існуючих рішень, зокрема представників лінійки ChiefTech APB-B8. Тож, чи може новинка запропонувати якісь більш глобальні зміни, окрім оновленого зовнішнього вигляду? На це питання ми і пошукаємо відповідь далі. Коробка з простого картону тішить електротехнічну інформацію про всі 4 моделі лінійки, потужністю від 400 до 700 Вт. А от про наявні конектори тут, на жаль, не повідомляють. Всередині знайшлося усе необхідне для під'єднання пристрою – кабель живлення, кріпильні гвинти в пакеті та посібник користувача. Чорне матове фарбування в поєднанні з незвичною формою вирізів решітки допоможуть відрізняти ChiefTech Ion ZPU-600S та інших представників даної лінійки. Закономірно, що пристрій такої потужності поміщений в досить компактний за розмірами корпус – 140 на 150 на 86 мм. Для активного охолодження використовується 120-мм вентилятор у таких же чорних тонах. А ідентифікувати виробника можна за допомогою гарантійної наклейки на одному з гвинтів. Тильна панель без сюрпризів. На місці вимикач, роз'єм живлення зі згадкою про підтримку мереж лише з напругою 230 вольт та щедра перфорація для відведення нагрітого повітря назовні. При розташуванні блочка вентилятором вниз його прикрашатиме вказівка лінійки ChiefTech Ion на боковині. А от протилежна сторона обійшлася без яких-небудь наклеїк. Зате на місці вказівка електротехнічних параметрів пристрою. Єдина лінія плюс 12 вольт має потужність 540 Вт, тобто 90% від загальної. В свою чергу це натякає на використання усередині групової стабілізації напруг, що властиво для блоків живлення даного цінового сегменту. Молодші плюс 3,3 і плюс 5 вольт здатні надати разом 100 Вт, чого має бути цілком достатньо. А от що позитивно відрізняє ZPU-600S від більш старіших рішень, то це використання кабелів-шлейфів замість звичних круглих проводів. Калібр у всіх них однаковий – 18AWG. Основні конектори живлення цього джерела представлені 20+4 контактним ATX та парою 4+4 контактних ATX-12V. Для порівняння, у попередника був лише один конектор додаткового живлення процесора. В наявності також пара PCIe у 6+2 контактному виконанні на одному проводі. А от PCIe 5.0 цілком очікувано тут немає. Роз'ємів для периферії небагато. На двох окремих кабелях розташовані 4 конектори SATA та пара PATA. Також дещо зекономили на довжині провідників, що може створювати певні обмеження при їх укладанні. Ну і звісно ж, усі кабелі тут не модульні, що також є характерною рисою пристроїв у даному ціновому діапазоні. Що ж, із зовнішністю ми ознайомилися, тепер заглянемо усередину. 120-мм вентилятор PowerEar використовується і у багатьох інших блочках даного виробника. Це рішення на основі найменш надійного підшипника ковзання, яке споживає усього до 3 злишком Вт. А темна накладка на вентиляторі покликана оптимізувати повітряні потоки усередині і скерувати їх на найгарячіші елементи. В свою чергу радіаторів тут усього 3. 2 в первинному колі та 1 у вторинному. Якщо ж говорити про деталі, то вхідний фільтр тут доволі простий. Маємо пару невеликих котушок, 2X та 4Y конденсатори, а також плавкий запобіжник. А от варистора для грозозахисту ми не виявили. Оскільки джерело підтримує роботу лише в мережах 230 Вольт, то діодний міст з маркуванням ZH2325 позбавлений додаткового охолодження. Зате в наявності маємо радіатор для відведення тепла від польовика та діода шотки, що входять до складу вузла APFC.
Вони співпрацюють з дроселем поруч, який тут доволі маленький, як на 600-ваттний пристрій. У свою чергу вхідний конденсатор виготовлений тайванською компанією Elite. Його ємність в 270 мікрофарад є також досить скромною, як для заявленої потужності джерела. Та й робоча температура у нього порівняно невелика – 85 градусів. Загалом розташування елементів всередині чіфтек Ion ZPU-600S дуже нагадує інші пристрої даного виробника, зокрема модель чіфтек ICO GPE-600S. При цьому для ключів первинного перетворювача виділений окремий радіатор. На головному трансформаторі є позначка IRL-35. До слова, така ж була і на аналогічному елементі у складі 500-ваттного чіфтек Value APB-500B8. Для формування вихідних напруг, як і очікувалося, використовується бюджетний груповий метод. Більший дросель відповідає за канали плюс 12 вольт та плюс 5 вольт, тоді як менший – за плюс 3,3. Вони асистують відповідним силовим елементам, закріпленим на окремому радіаторі. Також тут зафіксований термодатчик, залежно від показів якого і буде визначатися частота обертання вентиляторів. Що ж, це значно краще, ніж коли алгоритм роботи пропелера залежить від споживаної потужності. У вузлі фільтрації ми побачили виключно високотемпературні рішення, що є вкрай важливим, враховуючи близькість дроселів. Однак це електроліти від тайванського бренда Джанфу, якість котрих, судячи з відгуків, невисока. Ну і на завершення огляду згадаємо список захистів, у реалізації яких допомогла мікросхема Grenergy GR8313. На жаль, захистів від перевантаження за потужністю та від перегрівання, характерних для більш дорогих моделей, тут не передбачено. Що ж, переходимо до практичних випробовувань даного творіння чіфтек. Почнемо з КНХ-тестів. Нагадаємо, що стандарт ATX-12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення ZPU-600S були зафіксовані такі відхилення. При аналізі КНХ-тестів не беруться до уваги деякі ділянки нетипових навантажень. Втім, на лінії плюс 5 вольт ми виявили перевищення допустимого номіналу напруги. Відбувається це лише у випадку дуже малого навантаження у 5,4-8 Вт на лініях плюс 3,3 вольти і плюс 5 вольт та 30-200 Вт на каналі плюс 12 вольт. На решті діапазону та при вимірюванні інших напруг все було у межах норми. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми рівня пульсації. А у тест на пульсації блочок пройшов на відмінно. Маємо переважно до 25 мВ на лінії плюс 3,3 вольти, до 50 мВ на плюс 5 вольт та до 75 мВ на 12-вольтовій. Не виявили ми проблем із черговою лінією живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній відхиляється в межах від плюс 3,6% до мінус 0,4%, не виходячи за допустимі плюс-мінус 5%. Модуль APFC також не підвів. При споживаній потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,98. Що стосується енергоефективності, то в наявності сертифікат 80+ White 230 Вольт. Тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні 82, 85 і 82% відповідно. Тепер про вентилятор. До навантаження 200 Вт, тобто 33% від номіналу, він обертався дуже повільно, до 700 обертів на хвилину, тому пристрій залишався дуже тихим. Далі, до 250 Вт, його роботу все ще можна оцінити як тиху. Ну а після шум при швидкості 1500-1900 обертів на хвилину був нижчим за середній рівень і все ще залишався комфортним для вух. І кілька слів про температури. Після 15-хвилинного тестування блока живлення під 500-ваттним навантаженням головний трансформатор прогрівся до відчутних 94 градусів. Та й сусідні радіатори і дросель групової стабілізації не назвеш холодними.
Через це ми радимо розглядати саме потужність 500 Вт як максимальну для даного пристрою. І це при 22 градусах у нашій тестовій лабораторії. Ну а як блок живлення поводить себе з реальною потужною системою? Для її побудови ми використали доволі гарячий 8-ядерний процесор без розгону та відеоприскорювач з TDP близько 250 Вт. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Використання групової стабілізації дає про себе знати перекосом напруги на лінії плюс 12 вольт. В простої вона вища номіналу, а при навантаженні – нижча. Втім, усі коливання в межах норми. Напруга каналу плюс 5 вольт також не покидала допустимих значень, але незалежно від навантаження вона була досить високою і впритул наближалася до верхньої допустимої межі, що ми бачили і під час КНХ-тестів. В цілому ж, те, що даний блок живлення витягнув конфігурацію із Core i7 плюс RTX 2080 Ti, вже є хорошим результатом. Тому для простіших конфігурацій його можливостей буде цілком достатньо. Хоча блок живлення Chieftec Ion ZPU 600S – це представник цілком нової лінійки, багато що він успадкував від уже добре знаних нам інших бюджетних моделей виробника. В списку спільного – це доступна платформа з базовим вхідним фільтром, модулем APFC та захистами, а також груповою стабілізацією напруг. Через останній чинник номінал лінії плюс 12 вольт помітно відрізняється при навантаженні і в простої. Що ж тоді змінилося? У Chieftec попрацювали над дизайном і оснастили пристрій плоскими довгими кабелями. Тож його буде не соромно встановити навіть у корпус з прозорою боковиною. Крім того, на відміну від попередників, тут є пара роз'ємів ATX12V, а їх довжина стала помітно більшою. А от PCIe 5.0 немає. Благо, в більш доступних сучасних відеокартах зазвичай використовується старий добрий 6+2 контактний PCIe, яких тут аж два. Також даний пристрій сертифіковано відповідно до стандарту 80+ White 230 Вольт, а це вказує на піковий ККД до 85%. Що стосується роботи системи охолодження, то до навантаження 250 Вт можна розраховувати на тишу. А от далі шум підвищується, хоча і все ще залишається комфортним. Чого не скажеш про нагрівання головного трансформатора. Тому ми радимо не навантажувати даний блок живлення більше ніж на 500 Вт протягом тривалого часу. Втім, у Ion ZPU 600S є потужний внутрішній конкурент у вигляді 500-ваттного Chieftec Proton BDF 500S. Останній уже має сертифікат 80+ Bronze, якісніші конденсатори від TPO, сучасну схемотехніку з DC-DC перетворювачами і повний спектр захистів. Тому, беручи до уваги близькість цінників на дані пристрої, при можливості радимо звернути увагу саме на останній. Ну а ви згодні з нашими висновками і рекомендаціями? Ласкаво просимо у коментарі. Також не забувайте за вподобайки та підписку, щоб побачитися у наступних відео. До зустрічі! Все буде Україна!